У трійку найсильніших дзюдоїсток Європи потрапила черкащанка Анастасія Сапсай. Дівчина стала призеркою міжнародного турніру у Чехії. За звання кращого боролися спортсменки із усієї Європи. Черкащанка виборола бронзову нагороду у ваговій категорії 78 кілограмів, обійшовши представницю із Угорщини. А напередодні, нагадаю, Анастасія Сапсай привезла із Білорусі до Черкас золото Кубка світу із самбо.